Тест на ковід за допомогою смартфона. Французькі науковці розробили датчик, який виявляє коронавірус, а результат виводить на мобільний. Користувач має сам зробити мазок у носі і покласти смужку на пристрій. Він містить білки, які реагують на так звані шпичаки коронавірусу. Сенсор під'єднується до телефона і за 10 хвилин результат на екрані. У 90% випадків він збігається з даними ПЛР-тестів. Такий тест можна буде використовувати не лише для виявлення ковіду. Його можна пристосувати до будь-якого біоматеріалу. Для цього ми повинні лише змінити білок-рецептор на датчику.